Рівне на порозі відмови від пакетів у магазинах. Мова про поліетилен, а саме про поступове його заміщення екологічними пакувальними матеріалами. Подібні рішення вже прийняли міські ради кількох обласних центрів. Причому це ініціативи місцеві, а не спущені зі столиці. На законодавчому рівні на сьогоднішній день поки що немає закону, але є подані два проекти Верховну Раду. Вони майже з однаковою назвою. Це що про скорочення використання пластикових пакетів і про обмеження використання деяких пакувальних виробів. Я думаю, що вони будуть однозначно прийняті. Та у Рівному законодавчого рішення вирішили не чекати. Тож на розгляд міської ради вже готують подібні обмеження. Вони матимуть рекомендаційний характер, а поки магазинам пропонують альтернативу. Це є італійське виробництво. Ці пакети придатні для компостування. Що це означає? За 3 місяці в компостних ямах вони повністю перероблюються ґрунтом за допомогою різних бактерій. Є інший біорозкладний пластик, так? Зразку в мене немає, але тут необхідно звернути увагу. Є один нюанс. Він розкладається на малесенькі частинки, але ці частинки далі не піддаються розкладанню. Тому він є також небезпечним для екології. І ще одна альтернатива – пакети із вторинної сировини, тобто виготовлені із макулатури. Саме їх називають насправді екологічними. Виробника таких упаковок знайшли у Рівному. На них і робитимуть ставку. Хоч не приховують. Собівартість поліетилену – копійки, тоді як паперових пакетів – кілька гривень. Представники торгових закладів говорити на камеру не квапляться. Кажуть, треба думати та рахувати. Я думаю, що це потрібно і обов'язково, щоб трошки покращити екологічний стан і України, і взагалі планети в цілому. Але ну тут вже опять же стоїть питання ціна, тому що ці пакети набагато, я думаю, здешевлені поліетиленові, ніж будуть бумажні. Ну це таке, це треба вирішувати, оцінювати сьогодні. Да й тоді робити якісь зміни. Я думаю, якщо всі об'єднаємося, то це буде тільки на краще. Та в ініціативи не лише екологічне спрямування. Ініціатори наголошують, прагнуть зробити бізнес соціально відповідальним. Ми плануємо сумістити таке соціальне підприємництво, спробувати через екопакети допомогти онкохворим дітям, зібрати кошти на пошукач вен. Це дуже така наразі в них нагальна потреба і спробуємо запровадити таку вперше систему. На роздуми представники торговців мають тиждень. Саме за цей час повинні визначитися ті, хто готовий розпочати перехід на екологічне пакування поступово. Далі працюватимуть з кожним індивідуально. Ірина Нечепорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.